Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 104-та доба війни Росії проти України. Свій внесок у нашу перемогу щодня та щохвилини робить кожен українець. Ми пишаємося нашим військом, нашим народом і зробимо все, аби ворог ніколи знов не зазіхнув на нашу свободу. Про головне на цю годину – далі у випуску. Зараз на Дніпропетровщині все спокійно. В кожному куточку області майорить синьо-жовтий стяг. Ситуація контрольована, окупантів на території немає, кордони під захистом ЗСУ. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Але вчора по обіді і в ніч проти вівторка під обстрілами знову опинився Криворізький район. Спершу ворог з артилерії обстріляв село Мар'їнське Зеленодольської громади. Агресор прицільно бив по житлу мирних людей. Загорівся будинок, рятувальники пожежу загасили. Місцеві не постраждали. А пізно ввечері рашисти гатили з ураганів по Великій Костромці. В результаті були пошкоджені житлові будинки, газопровід, електромережа. Крім того, осколкові поранення отримав 46-річний чоловік. На жаль, був поранений чоловік в ногу. Наразі він в лікарні. Його життю нічого не загрожує. Дякуючи Богу, так обійшлося. Людина жива. Решта району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Прикордонні території надійно захищені нашими хлопцями. Шановні, тримаємося, трішечки ще попрацювати треба. Роботи у нас ще дуже багато, так само як багато цих рашистських організмів. Але ми їх здолаємо потихеньку і все буде Україна. Компенсація від держави для аграріїв. Сільськогосподарським підприємствам відшкодують збитки, завдані війною. В Мінагрополітики повідомили, що в Україні запрацювала електронна платформа для збору та своєчасного опрацювання інформації про руйнування в аграрному секторі. Мова про знищені інфраструктурні об'єкти, сільгосптехніку, обладнання, а також викрадену продукцію, насіннєвий матеріал та відібрані земельні ділянки. Аби отримати компенсацію, аграріям необхідно подати заявку на сайті dmhagro.in.ua, вказати свої дані, надіслати фотопідтвердження та опис нанесених збитків. Україна майбутнього. Українські міста після перемоги візуалізують архітектори зі всього світу. Митці у рамках ініціативи Recreate.ua представили проєкти відновлення наших міст. Роботи надсилали протягом 2 місяців. Журі відібрали 28 кращих, а потім і трійку переможців. Перше місце отримала візуалізація модульної системи на Київщині. Друге дали за візію відновленої будівлі Харківської облдержадміністрації, яка зараз стоїть понівечена російськими ракетами. Бронза – у проєкта комплексу на місці зруйнованої залізничної станції на Сумщині. Конкурс ідей продовжується. Щоб долучитись, переходьте на сторінку проєкту Recreate.ua у соцмережі. 211 «за». Стільки голосів зібрала петиція про перейменування Новомосковська. Нагадаємо, вона з'явилась у системі місцевих електронних петицій 18 березня. Автор документа Роман Овчаренко пропонує змінити назву міста, аби розірвати будь-який зв'язок з країною-агресоркою. Станом на 6 червня її підписало 211 людей з необхідних 200. Наразі петицію має розглянути місцева влада. А потім, за словами очільника Новомосковська Сергія Резніка, рішення про перейменування має ухвалити Верховна Рада. Проте чимало місцевих виїхали через війну, тому до цього питання, наголосив мер, повернуться після перемоги України. Нові ліжка, комунікації та санвузли. Українське товариство сліпих у Дніпрі обладнало ще одне приміщення під шелтер для переселенців. Підприємство допомагає українцям з гарячих регіонів з перших днів війни. Дають прихисток, годують та забезпечують всім необхідним. Скільки сьогодні можуть прийняти людей та в яких умовах вони житимуть – далі в сюжеті. Обшарпані стіни, відсутність комунікацій та зруйнований санвузол. Таким ще 2 місяці тому було одне зі складських приміщень Українського товариства сліпих у Дніпрі. Сьогодні його не впізнати. Воно буде розраховано на 20 ліжко-місць з побутовими усіма. Це душ, кухня і ліжка. Це окреме приміщення на території, хоч їх добрими дуже не назвеш, це не є домівка, але ми хотіли створити тут такий домашній затишок.
Однією з перших, хто обживе нове приміщення, буде пані Галина. Вона з Попасної. До Дніпра приїхала з двома доньками, сином та трьома онуками. Зі слізьми згадує, як на початку березня залишились без домівки та чим дуж тікали від війни. Второго почали хорошо обстрілювати Попасною. І дома, і все горіло, як то кажуть, і посілок, і такі дома. А ми в бомбоубіжищі, повно було народу. Там і на стулках, і так, і з дітками, і всім, і в горводоканалі, і в підвалі. Сиділи там, просиділи 3 тижні з дітками, от цього ні води, ні світу, нічого не було. Свічечки, каганці, той, як трошки бензинчику достанемо, значить, світ є. Родина пані Галини в шелтері УТОС вже 2 місяці. Тепер житиме в більш комфортних умовах. Все, і кроваті, і так, то чистенько, світло. Є прекрасні туалети, 2 прекрасні машинки, пожалуйста. То вода гаряча і холодна, кушать завозять. Ну що, і печки, і мікроволновки є, пожалуйста, можна. То і спасибо їм большое, звісно. УТОС кажуть, з ремонтом приміщення допомагали волонтери, благодійники та будівельні компанії. Зробили каналізацію, водопровід, провели електрику, а ще… Оздоблення стін, це монтаж підвісної стелі, це укладання плитки, це всі сантехнічні роботи, це всі малярні роботи. Ну, все, що тут бачимо, це було зроблено нашими спеціалістам. Десь за 3 тижні вийшло таке приміщення. Та й це ще не все. В УТОС готують ще одне приміщення під шелтер. Роботи на фініші. Михайло з родиною живуть у дніпровському шелтері 2 місяці. Приїхали з Донеччини. До війни чоловік працював покрівельником та зараз опановує ази ремонту. Вже незабаром він та ще 3 родини зможуть переїхати в оновлене приміщення шелтера. Осталось покрасити стіни, поклеїти обої, плафони поставити і розкатати лінолеум. Все, заносити кроваті і все. Жилище готове, скажімо так, для прийняття поселенців нових. Наразі шелтеру необхідні додаткові руки та допомога. Всі, хто бажає долучитися до доброї справи, звертайтеся за телефоном, який бачите на екрані. А ще підприємство працює та прискорює нашу перемогу, тому приймає замовлення на профільну продукцію. Вікторія Вахрушина, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Замість сухостою – нові дерева. У Кам'янському відновлюють зелені насадження на проспекті Тараса Шевченка. Дбаючи про безпеку містян, комунальники викорчували старі дерева і на їхньому місці висадили 40 нових платанів. Вони довгожителі і мають пишну крону, яку легко обрізати. Платани обрали не випадково, говорять фахівці. Влітку вони рятуватимуть кам'янчан від спеки, а восени тішитимуть багряними листями. Крім того, вони ще екологічно цінні. В містах, де є великі промислові підприємства, що забруднюють атмосферне повітря, платани висаджують для оздоровлення довкілля. Зараз от висаджуються нові дерева породи платан, вони 5-річні, з комом ґрунту. Усі дерева будуть поливатися кожного дня, будемо слідкувати за кожним висадженим деревом. Кілька місяців тренувань та зйомки на 2 локаціях просто неба. У Дніпрі 30 дівчат виконано танцювальний номер на житломасиві «Перемога». Діти від 3 до 13 років танцювали під пісню української співачки Насті Каменських «Я Україна». У такий спосіб, кажуть, хотіли підтримати державу у важкі часи. Дійство записали на відео. Сподіваються, що патріотичний кліп сподобається глядачам і збере мільйони переглядів. Заходяться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знову. Сперва появляется Украина, которую очень сложно в это время. Потом ее поддерживают ее жители, а после чего ее поддерживают ангелы. Мы живем лишь мрією и верой, что мы переможем. То есть мы сделали танец до Дня Перемоги. И мы хотим, чтобы все сейчас его побачили и відчули, что перемога уже близко. Рафаель Казбекова – чемпіонка. Юна дніпровська скалолазка завоювала золото в Австрії. Її визнали найкращою на міжнародних юнацьких змаганнях «Color Fest» в категорії «Важкість» серед дівчат 12-13 років. Участь у змаганнях взяли ще 4 українців, проте вони не зайняли призових місць.
А дніпровська легкоатлетка Анна Рижикова виборола срібло на змаганнях у Нідерландах. Спортсменка показала другий результат на етапі World Athletics Continental Tour Gold. Вона подолала дистанцію 400 метрів з бар'єрами за 55,62 секунди. Таким чином Рижикова здобула медаль на четвертому турнірі поспіль і вкотре підтвердила статус однієї з найсильніших бігунок світу. Зазначимо, 400 метрів з бар'єрами – її коронна дистанція. Цього сезону українка двічі на ній виступала і обидва рази була у трійці призерів. Дніпрянка виграла срібло на турнірі в Савоні та бронзу на етапі Діамантової ліги у Бірмінгемі. Це остання інформація на цю годину. Більше на нашому сайті, сюжети переглядайте на YouTube. Читайте новини, але пам'ятайте, нас не переможуть, поки розум холодний, а серце гаряче. Слава Україні!